Ми знали одне одного довший час. Практично кожен з нас є громадським активістом. Кожен роками працював у схожому руслі заради того, щоб змінити щось на краще у рідному місті. Ми працювали поодинці, іноді пересікаючись в межах спільних проєктів чи ідей. Сьогодні ми об'єднались. Ми об'єднались для спільної роботи. Ми стали сильнішими та мудрішими. Ми підтримуємо та допомагаємо один одному. Разом ми сила, скерована на боротьбу з корупцією та продажністю влади, з розчаруванням і байдужістю суспільства. Нас часто осуджують. Нам часом буває важко, але ми точно знаємо, що рухаємося у правильному напрямку. Ми робимо те, чого не хоче бачити влада. І ми розпочали зміни і не дозволимо нікому їх зупинити. Ми висвітлюємо правду та викорінюємо брехню. Ми боремося за те, щоб політика була чистою та прозорою. Джерелом влади в країні повинен бути народ, а не олігархія та продажні політики-маріонетки. Від кожного з нас та від кожного з вас залежить доля України та її майбутнє. Лише спільними зусиллями ми зможемо зламати старі корупційні схеми. Ми зможемо відновити довіру до політиків. Бо нам з вами по дорозі. Ми працюємо задля вас і задля кращого майбутнього нашого міста та нашої країни. Ми тут народились та виросли. Ми не хочемо шукати кращого життя деінде. Ми хочемо змінювати його тут і зараз. Не задля особистої слави чи збагачення, а для того, щоб змінити наше життя на краще. Щоб бачити місто красивим та процвітаючим, а людей усміхненими та життєрадісними. Щоб ми з вами могли гордитися своїм містом, вулицями, дорогами. Щоб ми завжди забули про корупцію та розкрадання бюджетних коштів. Щоб в наше рідне місто нарешті прийшов добробут, а в рідній країні запанували мир та спокій. Віримо в це, віримо в краще. Об'єднуємося та спільно борімося за краще майбутнє нашого рідного міста. Наша доля у наших руках і саме від нас та від нашого вибору залежить, якою вона буде. Стань частиною рушійної сили громадського руху, яка скоро охопить всю Україну. Долучися до спільної громадської роботи. Голосуй за народний контроль.